Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Балтійський флот Ерефії на тлі російського вторгнення в Україну та величезних втрат уже не може проводити масштабні наступальні десантні операції. Ви нас провоцировали. Як пишуть аналітики компанії Rochon Consulting, яка спеціалізується на аналізі воєнних конфліктів, боєздатність Балтійського флоту знизилась через участь у російсько-українській війні трьох великих десантних кораблів проекту 775 та 336-ї бригади морської піхоти. Кораблі «Корольов», «Мінськ» та «Калінінград» Балтфлоту Ерефії були перекинуті до Севастополя напередодні повномасштабного вторгнення для проведення десантної операції в районі Одеси і вже не змогли повернутись через закриття Босфору для військового судноплавства. Зараз один із них, а саме Мінськ, знищений в сухому доці в Севастополі. Але Путін з цього приводу не переймається. Він розуміє, що з НАТО він воювати не буде, тому готовий перекидати до України все, що має, послаблюючи інші флоти. 301 танк, який оголошений офіційно, вони насправді їх оголосили їх про передачу ще взимку, тобто був доволі значний час, який знадобився на те, щоб взяти танки М1А1СА і проробити їх на експортну версію. Справа в тому, що стандартна версія Абрамс, вона передбачає там уранову броню зі збідного урану, водночас вона не призначена для експорту, і це стосується не лише України. Навіть, наприклад, Австралія, більш ніж близький союзник США, вона, коли закуповувала ті самі танки, вона їх отримувала з експортною версією броні без збідного урану. Відносно ж використання, то, ну, зокрема, очільник ГУРМОУ, тобто Буданов, він повідомив про те, що так, їх будуть використовувати вкрай виважено. Ну і дійсно, якби практика показує те, що у випадку, коли, ну, якщо хтось там побачав такий сценарій, що там, я не знаю, там танкова бригада на важких західних машинах поїде там у прориви, то, ну, ні. Тобто це можливо було під час операції «Буря в пустелі», коли спочатку понад 40 днів ворог забамблювався просто коламовими бомбами настільки, що просто дивізії знищувалися зі стратегічними бомбардувальниками Б-52. І вже після цього, можливо, було так декілька днів поїздити по пустелі. В реальності зараз поле бою диктують зовсім інші вимоги, і треба розуміти, що танк західного зразка, тобто такий як Абрамс, такий як Леопард, другий, це насправді за доктриною, коли їх створювали, це був, ну, такий вкрай мобільний, захищений, але в першу чергу протитанковий засіб. І, ну, у цій парадигмі, до якої ще додається, ну, поточні умови поля бою, тобто коли ми говоримо про щільне мінування, фортифікаційні споруди, про, ну, скажімо так, такий фактор, як ударні вертольоти, про артилерію, про насиченість протитанковими ракетними засобами. Це все, то, ну, звісно, танки будуть використовуватися дещо інакше, ніж, можливо, хтось там вбачав. З того, що я розумію, Леже, якщо використовувати їх, приміром, там у загальних боях, чого не буде, як ви говорите, то вони, ну, так би мовити, довго не проживуть. Так, потрібно буде їх ремонтувати, відновлювати і так далі. Цим всім буде займатися наші міжнародні партнери, чи правильно ми розуміємо? Ні, мова йде про те, що якщо зібрати там цей танковий батальйон на танках Абрамс і відправити його в прорив там кудись, то так він завершиться дуже швидко. Ну, це показала практика, і зрештою, насправді, що так брати, то навіть коли рашисти там пробували штурмувати Вугледар, то вони направляли такі от оборонні групи, і всі ми пам'ятаємо ці відео, чим це все завершилось. Тобто це просто сучасне поле бою, на якому величезна кількість протитанкових засобів, FPV-дрони, перевага артилерії, яка має постійні очі і може вести коригування, коли висування оборонних груп поміщається заздалегідь і без жодної можливості насправді провести концентрацію оборонних груп якось скритно для ворога. Тому що, знов таки, ми говоримо про, ну, просто те, що він на дронів йде. І в цих умовах танк, ну, він, звісно, має своє поле бою, він буде використовувати загально в військових боях, але не у якості такого бронекулака, як, принаймні, він на фазі саме прориву оборони. Можливо, там вже під час дій у прориві, то, можливо, так, і, скоріш за все, так, але, ну, не у якості броньованого кулака, так точно.
повертаємось до ремонтів і так далі, міжнародні партнери нам надсилають своїх спеціалістів, чи як воно відбувається? Чи ми, власне, вже настільки приловчилися, що ми можемо ремонтувати, зокрема, іноземну техніку? Ну, по-перше, проходить навчання. І воно доволі довге, і на кожен тип бронетехніки воно було доволі довгим. Після цього навчаються не лише танкісти, навчаються ще і фахівці ремонтних батальйонів, і після цього вони опановують ремонт танку у польових умовах. Відносно вже такого важкого ремонту, починаючи з середнього ремонту, не капітального, а середнього ремонту, то зараз, наприклад, те, що відомо публічно, наприклад, ремонт танків «Леопард-2» проходить у Польщі. Відносно абрамсів, звісно, питання, де їх будуть ремонтувати, можливо, будуть залучені європейські підрозділи General Dynamics Land Systems, які можуть це реалізувати, але це знов-таки буде у Європі. Питання вже такого середнього хоча б ремонту на потужностях українських оборонних промисловостей, напевно, точно немає, зараз не є публічним за цілком зрозумілих причин, тому що будь-яке оборонне підприємство, так і будь-який просто клаптик української землі знаходиться під прицілом далекобійних ракетних атакерів. Знаєте, деякі експерти говорять про те, що, можливо, в якійсь там перспективі танки «Абрамс», вони стануть основною, так би мовити, бойовою одиницею, а не «Леопарди». Чи поділяєте ви цю думку і чому так вважають експерти, як думаєте? Важке питання. Справа в тому, що зараз темп постачання танків «Абрамс», він більш ніж розтягнутий за часом, м'яко кажучи. Тобто про них було оголошено ще взимку, їх доволі довго готували до передачі. Після цього був паралельно з цим йшли навчання. Тобто це не те, що їх там вже вони були готові до передачі, потім очікували, поки навчаться екіпажі. Ні, це були паралельні процеси. І тут треба розуміти наступну річ. Якщо за весь цей час, тобто за вже майже 9 місяців пройшло від моменту оголошення, не було повідомлено про передачу нових партій «Абрамс», які також мали б бути направлені спочатку на заводи, де їх будуть відновлювати, замінювати бронювання, адаптувати під експортний контракт і після цього передавати Україні. Тобто за таким темпом передачі танків майже там лише один танковий батальйон за 9 місяців, то навряд чи у найближчій перспективі танки «Абрамс» можуть стати основними західними зразками танків в Збройних силах України. Давайте поговоримо ще про «Атакамс». Сполучені Штати, з'явилася інформація, вона неофіційна, я так розумію, з посиланням на ЗМІ, начебто вже цього тижня нам можуть оголосити про передачу цих ракет. Що ви скажете, чи вірите ви, власне, цим заявам від ЗМІ і чому так довго думають американці? Тут відносно «Атакамсів» настільки складно, тому що відносно того, що ось вже от їх будуть передавати, і взагалі їх обговорення триває вже з липня місяця минулого року. Ну так, я пам'ятаю, як ви Байден постійно писали, Байден за крок до ухвалення рішення. Ну цей крок виявився таким довжелезним, розтягнувся на місяць, можливо, цього тижня? Не місяць. Тут він, просто, по-перше, Байден неодноразово, він особисто говорив про те, що поки передаватися не буде. А у Вашингтоні весь понад рік говорили про те, чому вони не будуть передавати. Там спочатку була загроза ескалації, після цього вони говорили про те, що вони зараз не на часі, не потрібні, там потрібні більш снаряди. Хоча, насправді, це доволі дивно, тому що потрібно і те, і інше, і одночасно, і від того, що США там передає боєприпаси, це не означає те, що вона не могла б передати «Атакамси». Тобто тут справа була в заполітизованості самого процесу.